Сучасна війна це лише одна з багатьох, які були між Україною та Росією. Насправді стосунки двох держав завжди були напруженими, хоча про це чомусь не так часто згадують. Пересвідчитись у цьому можна, простеживши за цитатами видатних українців різних епох, які не залишалися байдужими до цього питання. Пилип Орлик які б великі не були московські насильства, вони не дають москалям жодного законного права на Україну. Іван Пулюй Лише внаслідок приєднання України до Московії утворилася Росія. І тільки через звільнення українського народу з російського рабства Росія знову стане Московією. Володимир Винниченко. Вся історія відносин між Москвою та Україною протягом 250 років є планомірне, нахабне нищення української нації. Степан Бандера З москалями немає спільної мови. Ліна Костенко У кожної нації свої хвороби. У Росії невиліковна. Євген Сварстюк. Росія ніколи так низько не падала, як її опустив цей царюк Путін. Симон Петлюра. Росіянин, чи простіше кажучи, москаль без брехні жити не може, обманювати для нього перше діло. Обманом та брехнею він віками жив, обманом він інші народи захватив.